значення, яка з'єднує два райони області. Дана дорога з'єднувала і була такого ж значення ще за часів Радянського Союзу. Ну, за часів України, виходячи з того, що постійно зменшувалися фінансування, вийшла така ситуація, що проїзду на сьогоднішній день проїзду майже немає. Ділянка дороги понад 8 кілометрів, це виходить між селом Явкіне Баштанського району і село Отрадне, по-моєму, Отрадне Березневайського району, практично проїзд в одну колію. І то можливий тільки тракторами. На даний час була обстежена ділянка дороги по Березніговацькому районі. Вона більш знаходиться в незадовільному стані на протяжності 8 кілометрів. Це від примикання автодороги на Червоний Став Вісунськ до межі з Баштанським районом. Визначені обсяги робіт, їх вартість на сьогоднішній день буде складати приблизно 24,5 мільйонів. Трошки менше коштів піде на ділянку дороги між Явкіним та межою Березніловського району. Зараз підраховуються результати обстеження. Ну, на теперішній час, то, що я маю інформацію, близько 15 мільйонів гривень на доведення дороги до належного стану. Ну, враховуючи це, просимо сприяти у виділенні коштів на ремонт зазначених ділянок доріг як в Березніговацькому, так і в Баштанському районі.